Результати досліджень британської лабораторії Forensic Explosives Laboratory підтвердили висновки польського слідства про причини катастрофи президентського Ту-154М у квітні 2010 року під Смоленськом у Росії. Літак знищили вибухи. За словами голови підкомісії з повторного розслідування катастрофи Антонія Мацаревича, лабораторія судово-вибухових речовин при Міноборони Британії провела дослідження, які підтвердили тезу звіту Смоленської підкомісії про наявність вибухових речовин на борту. Отже, заявив Мацаревич, висновки підкомісії однозначні. Причиною знищення літака були вибухи. Нагадаємо, трагедія сталася 9 років тому. Унаслідок падіння президентського літака Ту-154М під Смоленськом загинули 96 осіб. Зокрема, президент Польщі Лех Качинський та його дружина Марія, попередній президент Польщі Ришард Качаровський, представники вищого військового командування, політичних партій, громадських та релігійних діячів. За добу в зоні проведення операції об'єднаних сил загинув український військовий. Це сталося під час обстеження та розмінування території у так званій «сірій зоні». На Луганському напрямку бойовики 4 рази відкривали вогонь. У кожному з випадків застосували міномети. На Донецькій ділянці лінії розмежування бойовики 9 разів порушили режим тиші. Тут важке озброєння було використано тричі. Щодо обстановки на лінії фронту сьогодні, 10 квітня. Від початку поточної доби станом на 12-ту годину російсько-окупаційні війська двічі порушили режим тиші. З 5.30 ранку ворожу збройну провокацію зафіксовано в районі населеного пункту Піски. Тут окупанти випустили три міни 82-го калібру та протягом години вели вогонь з автоматичних станкових гранатометів. Пізніше з 10.15 ворог протягом півгодини вів прицільний обстріл зі стрілецької зброї по нашим захисникам Авдіївки. У Середземному морі понад тиждень дрейфує судно з десяткою емігрантів. Їх врятували біля берегів Лівії, коли вони прямували до Європи. На борт корабля прийняли 64 особи, зокрема 20 жінок і 6 дітей. Судно дрейфує неподалік від Італії й Мальти. Країни відмовляються його впускати. Біженцям підвезли їжу і воду, але вони скаржаться на морську хворобу і просять Євросоюз про допомогу. Ми в морі, погода очень плохая, все ми плохо себе чувствуем, сил больше нет. Поэтому я прошу Европейский Союз попытаться нам помочь выбраться отсюда и попасть на землю. Мы не привыкли к морю. Мігранти кажуть, що покинули Лівію, оскільки там залишатися небезпечно. Судно «Айлан Курді» належить німецькій благодійній організації CI. Міністр внутрішніх справ Італії Матео Сальвіні вважає, що корабель з мігрантами повинен вирушати до Німеччини, оскільки ходить під німецьким прапором. У червні минулого року Сальвіні заявив, що більше не впустить жодного мігранта. Він заборонив відкривати порти для пошуково-рятувальних суден із нелегальними біженцями. Мальта та Італія вже кілька разів відмовлялися впускати кораблі. Влітку минулого року обидві країни не дозволили увійти у свої порти судно «Водолій», на борту якого було понад 600 біженців. До цього за 3 роки міграційної кризи Італія прийняла 650 тисяч мігрантів, а невелика Мальта впускала тільки тих, хто потребував термінової медичної допомоги. Водоспади на сходах житлових будинків, бурхливі річки в коридорах. Проливні дощі спричинили хаос у Ріо-де-Жанейро, другому за величиною місті Бразилії. Повідомляється про 10 загиблих. У місті введений режим надзвичайного стану. Я здесь в отпуске до воскресенья. Остановилась дома у подруги. Для нее это бедствие. Я-то вернусь во Францию, а она останется ни с чем. Цей сильний шторм уже другий, який обрушився на Ріо за останні 2 місяці. Під час розголу стихії в лютому загинуло 7 осіб. Кто-то удивляется, как река могла изменить течение. Некоторые задаются вопросом, это из-за работ, которые проводят Глобу, или же других проблем. Это безумие, поток воды ворвался в дом, все случилось за 5 минут. У деяких районах міста за 4 години випало понад 20 сантиметрів опадів. Це втричі більше, ніж середньомісячна норма квітня. Мер назвав зливи абсолютно ненормальним явищем. Це підтверджують і місцеві жителі. Мені 25, і я ніколи не бачив такого ливня. Було відчуття, будто ріка прийшла сюди. Дощ йшов 5 або 6 годин, а потім машина оказалась над цвіточною клумбою. Її підняла вода. Рятувальні служби міста працюють у повну силу та визволяють тих, хто опинився в пастці. Сотні будинків залишилися без електроенергії.
Представник уряду Польщі з питань стратегічної енергетичної інфраструктури Пьотр Наймський заявив, що через залежність від монопольного постачальника газу, тобто Росії, Польща у 2001-2018 роках втратила від понад 11,5 мільярдів до понад 23 мільярдів євро. Наймський нагадав, що нині триває розширення терміналу скрапленого газу у Свіновсті. Реалізовується проект газопроводу Baltic Pipe, а також проект плавучого терміналу скрапленого природного газу, який буде побудований на Гданській судоверфі. Baltic Pipe сполучить польську і данську газотранспортні системи, завдяки чому газ із норвезького шельфу постачатимуть до Польщі. Будівництво цієї газомагістралі по дну Балтійського моря має початися у 2020 році, а з 1 жовтня 2022 року газопровід почне діяти. Протягом 2019 року в Україні запровадять близько 3000 нових стандартів якості товарів, які мають замінити застарілі радянські держстандарти. Про це повідомив міністр економічного розвитку та торгівлі України Степан Кубів. За даними міністерства, більше як 90% радянських держстандартів уже втратили чинність в Україні. За словами Кубіва, у 2018 році Україна приєдналася до Метричної конвенції. Надалі це допоможе сприяти визнанню української продукції у світі, зокрема у ЄС. Після того, як у вересні 2017 року ураган Марія пронісся територією Пуерто-Рико, мільйони людей залишилися без електрики та зв'язку. Доступу в затоплені райони не було. Поліцейські, пожежники і медики швидкої допомоги не могли зв'язатися один з одним. Проте тепер кілька груп молодих технічних фахівців намагаються підготуватися до таких катаклізмів. Вони їздять по острову з ноутбуками, передавачами та дронами і тестують нові системи. Вони допоможуть людям зв'язуватися з екстреними службами та просити про допомогу. У майбутньому це, можливо, дасть змогу уникнути багатьох смертей. Наприклад, від урагану Марія тут загинуло 2975 осіб. Педро Круз розробив проект під назвою «Дронаїд». Надихнув його власний досвід. После урагана Марии я не смог добраться к своей бабушке, поэтому подошел ближе к ее дому и использовал дрон, чтобы проверить, как она. Она услышала его и выглянула в окно, дав понять, что с ней все хорошо. После этого я стал ходить по Пуэрто-Рико со своим дроном, чтобы помогать людям. Многие обращались ко мне за помощью. Педро також пропонує роздавати людям килимки зі стандартними зображеннями, які б означали потребу в їжі, воді або ліках. Ще одна команда розробників за підтримки компанії IBM встановлює передавачі на дерева й дорожні знаки. Цю систему назвали «Проект Сова». Цель – спасати життя і зводити к мінімуму потери. Для этого нужно передать максимум информации, чтобы организовать и скоординировать ответные действия наиболее эффективно. До передавачів можна під'єднатися через смартфон. Після цього на екрані спливає віконце, у якому можна ввести своє ім'я, місце розташування, стан свого здоров'я та описати подію, наприклад, впало дерево або розірвано лінія електропередачі. Потім інформацію передають екстреним службам. Поки передавачі працюють на батарейках. Однак у майбутньому їх планують оснащувати сонячними панелями. Сезон ураганів у Пуерто-Рико почнеться в червні. У той час, як Великобританія намагається забезпечити собі упорядкований вихід з Євросоюзу, маленьке село Гатхейм у Німеччині готується стати помітним місцем на мапі Європи. Після Брексіту його офіційно визнають географічним центром ЄС. Поки офіційний центр перебуває в баварській громаді Вестерн-Грунд. До нової точки трохи більше, ніж 55 кілометрів. На автомобілі їхати близько години. Перед селищем уже гордо красується знак «Майбутній центр ЄС». Тут також уже встановили флагшток, на якому скоро майорітиме європейський прапор. Селище Гатхейм занадто маленьке, щоб мати власного мера. Воно підпорядковується голові прилеглої громади Файцгехайм. Мер висловлює надію, що новий статус приверне сюди більше туристів. Ми держим зв'язь з нинішнім центром ЄС – Вестерн-Грундом. І туди посмотреть на це місце приїжджають туристи із 40 стран. Звісно, ми сподіваємося, що в наш регіон теж приїдуть додаткові туристи, особливо в Гатхейм. Місцеві жителі теж в очікуванні. Один із них навіть звернувся до мера з проханням зробити Терезу Мей почесною мешканкою Гатхейма.
Думаю, быть центром Европы важно для амбициозного региона, который хочет развивать экономику. Это многого стоит. Не знаю, что это даст всему региону, но этой деревне точно не повредит. Думаю, кто-то приедет в Гатхейм. Возможно, люди сюда приедут. В этой местности приятно гулять и провести здесь вечер в воскресенье. Почему нет? Брексит також стане сумним днем для Вестерн-Грунда, адже йому доведеться розлучитися зі своїм статусом. Муніципалітет мав його з 2013 року, коли до блоку приєдналась Хорватія. Центр Європи визначає географічний інститут Франції. За його даними, з 2004 року, коли ЄС розширився з 15 до 25 країн, центр блоку постійно залишався в Німеччині. Глибоко у вічні мерзлоті Антарктиди зберігаються секрети минулого Землі. Вчені сподіваються, що крижаний покрив материка допоможе дізнатися, як змінювався клімат планети останні 1,5 мільйона років. Вони готуються до експедиції з вилучення найстарішого льоду на Землі. Робота в таких умовах не для тих, хто звик до комфорту і тепла. Температура взимку може опуститися до мінус 80 градусів за Цельсієм, а середньорічна температура повітря – близько мінус 50. Ми хочемо знати, яким був состав атмосфери від 900 тисяч до 1 мільйона 200 тисяч лет назад. Старіший льод, який ми добували, був возрастом 800 тисяч лет. Але цього недостатньо. В рамках міжнародного партнерського проєкту «Старіший льод» ми хочемо знайти покров, возраст якого складає 1,5 мільйона лет. Вчені говорять, що повітря зберігається в застиглих у льоду бульбашках. Дослідники вже провели роки в пошуках найкращого місця для буріння. З 2015 по 2018 роки вони за допомогою радара обстежили тисячі кілометрів території. У підсумки науковці дійшли висновку, що ідеальне місце може стати французько-італійська антарктична станція «Конкордія». Вона розташована на висоті 3300 метрів над рівнем моря біля південного полярного кола. Вчені мають намір пробурити вглиб більше, ніж 2,5 кілометри. Нам нужно найти место, где лед достаточно толстый. Однако не слишком толстый для того, чтобы он начал снизу подтаивать. И это место отвечает таким условиям. У місії братимуть участь вчені з 10 країн і 14 різних наукових установ. Витягнутий лід обстежить різні команди по всій Європі. Найближчі до Конкордії люди перебуватимуть за 600 кілометрів від станції. Тобто вона навіть найбільш віддалена, ніж МКС.